Ну, у нас винесено на обговорення 73 вулиці всього. Із них 25 вулиць в селах Полтавської громади і 48 вулиць на території міста Полтави. 48. Ми сьогодні розглянули менше половини, десь 18 вулиць, здається. 17 вулиць розглянули. І ви бачите, рішення були різними і несподіваними рішеннями. Група відмовлялася від своїх пропозицій, вона приставала на пропозиції громади, от, і змінювала деякі пропозиції, тобто коригувала за змістом. Тобто, ну, громадянин може там десь невдало сформулювати, але ми з наукової точки зору трошки підправили, ви бачите, що там не в честь міст, там, Польщі, Литви чи Великої Британії, а в честь країн. І це правильна позиція. От. Тому я, наприклад, сьогодні дуже задоволений з роботою, колегами і цією атмосферою, як ви бачите. Ми коректно один з одним говорили, ми з повагою говорили про громадян полтавської громади, ми враховували, але деякі недостатньо обґрунтовані, або, як ми вважали, недоцільні назви, ми їх все-таки не підтримували. Це наше право. Це наше право надав своїм розпорядженням мер, тобто міський голова. Ми його використали. Тут образ не повинен бути. До деяких вулиць, ви бачили, ми повернемося до деяких назв. Ми повернемося, де доцільне там. В честь військових, там, де вулиця крупніша, де в честь держав, які підтримують Україну. Ми до цього повернемося. От. Бо в нас тільки, бачите, 17 вулиць, а ще 500 залишилося. Ну, якщо брати, наприклад, ці вулиці, які ви сьогодні розглянули, які, на ваш погляд, серед прикладів можуть бути незвичні назви? Там, ну, такі самі, які самі можуть бути незвичні для вулиць? Ну, незвичні, ви бачите, можливо, там Байди Вишневецького, не всі знають, хто це такий. Або там, ну, останнє, Федора Бортівського. Ну, це для людей, може, ніхто. Це мало що. Ну, наприклад, це Великобританська також може з'явитися. Так, ну, Великобританська, да, вона з'явиться. Була пропозиція вулиця Лондонська, ну, тут сказали доцільно. Ну, малесенька вулиця, десь на периферії, ну, це не робить честі Великій Британії. То ми сказали, що ми назвемо цю вулицю обов'язково, але десь інше. Ну, дивіться, якщо, наприклад, брати вже як останнє питання, скажіть саме по країнам. Тобто буде, можливо, Великобританська, можливо, Естонська, так? Естонська, так. Да. Які ще, можливо, з таких? Литовська, Польська. От, ну, те, що вже було пропозиції. Ми ж всі пропозиції, які подали, ми їх знаємо, ми їх бачимо. Взагалі біля 11 тисяч пропозицій. Тобто на даний момент 11 пропозицій? Так, це на 73 вулиці. Я зрозумів. Там десь процентів 60-70 підтримують рішення експертів, але дуже багато рішень своїх. Звичайно, що дві треті із пропозицій, які громадяни подають, ну, вони не обґрунтовані. Скажемо, немає пояснюваних записок, ну, все, що там написано. Немає біографічної довідки, ну, або вони суперечать законодавству України. То ми це не приймаємо.